ВООЗ рекомендує виключне грудне вигодовування протягом перших 6 місяців життя. Причому воно повинно починатися вже протягом години після народження і бути на вимогу дитини. Доведено, що грудне вигодовування сприяє здоров'ю і мами, і малюка. Грудне вигодовування завжди стояло таким особливим моментом в дієтології, і ми завжди говоримо, що грудне вигодовування – це еталонний золотий стандарт. Звісно, є моменти, коли мамі забороняють кормити дитину, це по абсолютним протипоказанням медичним. А у всіх випадках мама може і повинна кормити. У нас сьогодні лікарі і викладачі нашої кафедри, вони надають допомогу маленьким діточкам, вони мають навіть сертифікат як тренер по грудному вигодовуванню. І сьогодні такі педіатри, вони консультують, до речі, і в центрі Резніка також, в дитячому центрі. І можемо сказати і анонсувати, що ми якраз сьогодні відкриваємо кабінет грудного вигодовування. І кожна мама може прийти до кабінету чи ще до пологів, чи зразу після народження і поговорити з лікарем сертифікованим, який знає, як правильно годувати дитину так, щоб грудне молоко зберіглося до 1 року життя. Ну хоча б до 6 місяців виключно. Це дуже-дуже важливо. Слід зазначити, що всесвітня акція тижня підтримки грудного вигодовування була задумана як один із стратегічних методів популяризації та підтримки природного вигодовування дітей для пожвавлення і відновлення в умовах втраченої традиції годувати діток грудьми. Досконалість грудного молока не може зрівнятися жодною сумішю. Коли виробники молочних сумішей намагаються покращити їх формулу, вони досліджують спочатку грудне молоко. Кожен раз знаходять в ньому нову речовину з унікальними властивостями. Під час таких досліджень було виявлено білки-захисники, які допомагають незрілій та нетренованій імунній системі дитини боротися з вірусами та бактеріями, ферменти, завдяки яким молоко добре засвоюється та покращується стілець. Є достатня кількість води, тому додатково дитину поїти не треба. Найбільш нестабільна частина грудного молока – це жири. І це дуже важливо в період інтенсивного зростання та формування нервових волокон дитини. Грудне молоко впливає на колонізацію кишківника корисними бактеріями. Саме тому дитина на грудному вигодовуванні хворіє рідше. Як зазначила Валентина Величко, напрямок педіатрії зараз в пріоритеті кафедри, адже сімейний лікар спостерігає і займається лікуванням всіх членів родини. Я дуже пишаюся своєю кафедрою, тому що у нас є декілька спеціалістів, які мають спеціальність педіатрія, і не просто мають цю спеціальність, вони продовжують практикувати. До речі, за рік по нашій кафедрі наші викладачі, дуже з них багато працюють лікарями і мають більше 4,5 тисячі пацієнтів на рік. Це дуже велике число, як для викладачів кафедри. І саме педіатрія у нас завжди пріоритеті, тому що сьогодні все більше і більше сімейних лікарів опікуються дітьми і опікуються з перших днів життя. Фахівці кафедри не тільки навчають майбутніх лікарів, проводять велику післядипломну роботу, але й своїм прикладом роботи в лікарнях та медичних центрах надихають колег на пошук нових форм та методів лікування та профілактики захворювань.